Добрий вечір. Ми під абажуром. Чоловік і жінка в мені. А який він той чоловік, що всередині мене? А яка я жінка? Кожного з нас є чоловічий і жіночий початок. Це так звана дуальність особистості. В кожного з нас є ті протилежні типи, які складають одне ціле. От в цьому спробувала розібратися фотохудожниця Інна Шинкаренко. І вона сьогодні у нас в гостях. Інна, я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, насамперед, я дуже вдячна вам, що ви змінили плани. Ви мали приїхати завтра зранку, а приїхали навмисно для участі у нашій програмі сьогодні. І я дуже тішуся з того. Ін, ми одразу можемо сказати, що завтра у вас буде виставка у художньому музеї нашому, так? Початок о 16-й. Так, о 16-й. Угу. От, а сьогодні ми спробуємо зробити таку предпрезентацію того, що має завтра відбуватися, і взагалі ваших робіт. Мені однозначно цікаво, чому ви затіяли цей проєкт, який має назву «Чоловік, жінка-чоловік», так? Для чого розібратися в інших жінках, бо моделі жінки, так? Розібратися в собі, можливо, за допомогою інших, а може якийсь інший варіант? Ну, в першу чергу, звичайно, для того, щоб розібратися в собі. Ось, ну, в якийсь момент мені захотілося фотографувати жінок, і я зрозуміла, що я зможу це зробити, тому що я сама жінка, і я розумію їх. Ось, і ну, я почала думати, що я буду робити, як мені їх фотографувати. І врешті-решт я зупинилась на тому, що, напевно, що я хотіла би показати якісь частини жінки. Тобто, от жінка така або жінка якась інша. І ну, я думала над цим довго, в мене крутилися думки на цю тему, так чи по-іншому. І в якийсь один момент я зупинилась на тому, що я, напевно, що хочу фотографувати ці два втілення, тобто жінка як жінка і жінка як чоловік. І ну, багато в чому ця жінка як чоловік – це була, власне, жінка в професії. Ось, і в мене якби поєдналося. Маєте на увазі поштовх, да? так? Підбір моделей, отак, так? Так, так. Ну, чоловічі риси в основному доводиться їх проявляти, власне, в професії. Тобто, якось більше там якщо напору. Якщо це керівник, так? То... Ну, не тільки керівник. Тобто, навіть якщо взяти таку професію художниця, та, коли художниця несе свої величезні полотна, то вона вже дуже мало жінка, або малює величезним пензлем, то там вже потрібен напор, сила і почати і закінчити ну, такі риси чоловічі. Знаєте, я дивилася ваші роботи і помітила таку річ, що сутність саме чоловіча, вона не в кожній фотографії так, є, та? Так? Мені здається, що все ж таки ви, коли планували певне дослідження, ви хотіли бачити оту контрастність, так, отой певний конфлікт так, між жінкою як жінкою і жінкою як чоловіком. Давайте ми зараз спробуємо показати нашим глядачам, де що вони вже побачили, так, і показати, зробити таку невеличку фотопаузу в так, нашій так, програмі, щоб вони трошечки теж полинули от саме в те, про що ми з вами говоримо. Так, давайте, давайте подивимося. Ніж ми продовжимо розмову з Інною, я хотіла звернути вашу увагу на те, що ми у прямому ефірі,
І Інна привезла зі Львова сюди до нас у Хмельницький подарунок для наших глядачів. Інна, покажи, будь ласка, свою роботу. Угу, вона не так. пов'язана з виставкою, але так. зараз декілька слів Інна про це розкаже. Це робота дуже важлива для мене. За цю роботу я отримала золоту медаль в Австрії на конкурсі «Трірендберг Суперкільце». І, ну, крім того, вона для мене дуже важлива, тому що тут руки важливих для мене людей, моєї бабусі і моєї донечки. І, ну, я її люблю, вона давня, але не пов'язана з цим проєктом. Але от я їхала в Хмельницький, і руки моєї бабусі, я сама родом з Хмельницького, бабуся тут народилась на Хмельниччині, і от вона пов'язана теж з цією місцевістю. Боже, настільки зворушливий подарунок, от ви зараз Інна розповідаєте, я щось пригадую, дивлюсь на цю картину, пригадую слова Миколи Федунця, це нашого поета, в нього є віршик такий: «Моя бабуся була маленька, моя бабуся була привітна, моя бабуся була як жменька святого світла». Мені здається, що це настільки доречно до цієї картини. І ще, крім того, до картини ви пропонуєте так, запрошення на завтрашню виставку. Давайте ми звернемося до наших глядачів. Ви зараз будете бачити телефони на екрані. І запитання від Інни ми приготували таке. Інна зараз вільний художник, достатньо відомий художник у Львові. Родом вона з Хмельницького, але вона має освіту. Яку освіту має Інна? Ми даємо вам три варіанти відповідей. Ну, скажімо, менеджер, біолог, математик. Телефонуйте і отримайте картину від Інни Шинкаренко. Ін, давайте назад повернемося до жінок-чоловіків. Відносно того, які враження ви отримували від процесу зйомки і саме від перевтілення жінок. Тому що я повертаюся до того, що не всі фотографії є конфліктними. Так, тобто є певні продовження, скажімо, отої жіночності і фотографії, в якій представлений і чоловічий образ. Так. Справа в тому, що я справді починала проєкт з того, що я думала показати контрастні образи. Тобто я не планувала показувати всіх жінок. Я хотіла зупинитися тільки на контрастних образах. Я зробила половину проєкту, і я зрозуміла, що я не маю права так робити. Тому що якщо я це зроблю, то я якби стверджую, що в кожній жінці сидить яскраво виражений чоловік і яскраво виражена жінка. Ось. А коли я вже це робила, я побачила, що це вже не так. Відповідно, я, ну, не хотіла підмінювати реальність. Ось, і в результаті я показала всіх жінок, які приймали участь. І, звичайно, я в процесі зйомки, в процесі спілкування, я отримала таку масу емоцій, таку масу задоволення від спілкування, від того, яке враження на них це справляє, від того, що кожна жінка задумалась над тим, а яка вона жінка. Слухайте, а наскільки був складним процес перевтілення? І от в мене щось виникла така думка, ну ви самі, так, як фотограф, працювали з моделями. Так. А не думали долучити до цього проєкту режисера, який працює з акторами? Так, так. Відверто кажучи, режисера я не думала долучати, тобто я по-різному працювала і врешті-решт, ну, тобто за декілька зйомок я зупинилась на тому, що я навіть ну, не наполягала на своєму якомусь баченні жінки. Все ж таки ви хотіла витягнути? Так, я хотіла витягнути те, що є в кожній. Ось. За даних обставин, звичайно, це не так легко. Абсолютно. Хоча тема... Абсолютно. Хоча тема дуальності, особистості, вона, звичайно, однозначно дуже багатогранна та так, і дуже так. глибока, і в той же час начебто і проста. Так? Так, ніби проста, очевидна. У нас є дзвінок, але... Ін, давайте послухаємо. Добрий вечір, ви під абажуром, ми вас слухаємо. Ви хочете дати нам відповідь на запитання? Добрий вечір. Мені здається, що біолог. Це неправильна відповідь. Давайте ви ще трошечки подумаєте, і інших глядачів ми також закликаємо. Інно, будь ласка, покажіть ще раз картину. Так. Ми запитуємо наших глядачів, яку освіту має фотограф Інна Шинкаренко. Оце вона дарує вам свою роботу за правильну відповідь. Варіанти відповіді – менеджер, біолог чи математик. Ми продовжимо розмову. Звичайно, ми звернули увагу і на те, що кожна з моделей
вона одягнута в одну і ту саму сукню, так. Та, і от в одну і ту саму сорочку. Угу, різними є пози, образи, так. Аксесуари, так. Погляди і так далі, і так далі. Як сприймали? У нас є дзвінок ще раз? Є дзвінок, послухаємо, я так, продовжу своє запитання. Звичайно. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми слухаємо відповідь. Мені здається, що у художниці освіта математика. О, Інна, це правильна відповідь. Як вас звати? Неправильно? Правильно, правильно. Ми вас вітаємо. У вас просто прекрасний, чарівний подарунок буде від художниці львівської Інни Шинкару. А як звати вас? Тетяна. Тетяна, вас зацікавила виставка, Тетяна? Да, можна було б піти з внучками. От, завтра, будь ласка, о 16-й годині ви вже маєте запрошення і маєте картину від Інночка. Давайте ми ще раз покажемо. А куди звернутися? Ви приходите на телеканал «Поділля Центр» завтра і отримаєте картину, отримаєте запрошення. Ми дякуємо вам, що ви дивитеся програму «Під абажуром». Все добре. Гарного вечора вам, до побачення. Прекрасна робота. Ін. Відносно того, що все ж таки кожна жінка, вона є індивідуальною, та? І кожна жінка хоче виглядати гарною і особливою. А ви, як фотограф, вдягнули на них однакові сукні. Як вони це сприймали? Мені дуже цікаво було, що кожна жінка вдягнула цю сукню по-різному. От, і я спостерігала за цим процесом і отримувала теж масу задоволення, тому що сукня одна, ну, до неї є ще там пояс, і ще там в мене були до неї додаткові рукава. Ось, але реально кожна вдягнула її по-різному, і на кожній вона виглядала по-різному, і вони ще додавали аксесуари, і, тобто люди, які приходили на виставку вперше і не знали, що це одна сукня, і почули це потім від мене, вони не вірили, що це справді одна сукня, як? От, тобто, в принципі, одну сукню і одну сорочку я вибрала просто як символ, тобто, щоб це була символ жінки, символ чоловіка. Певне. Так, так. Тобто, і мені хотілося зробити акцент тільки на обличчя, тільки, власне, на цю зміну, на цю магічну зміну в міміці, і в жестах, і в позі, і в погляді. Ось, і, ну, сукня і сорочка – це були тільки такі символи. І тільки жінки їх перевдягали, і вже відбувалися зміни. І це було, це неймовірно було. Скажіть от мені, будь ласка, я ну, впевнена в тому, що ви хотіли знайти відповіді на якісь запитання, так? А от які ваші переконання після того отримали знаки питання? Ой, це складне запитання. Ну, відверто кажучи, в мене, напевно, що я не можу сказати, що я отримала відповіді на всі свої запитання. Мені здається, що основна відповідь була це, що в кожній жінці, в кожному чоловіку є безліч жінок. Так, так, безліч жінок, безліч чоловіків. І коли я відбирала роботи, мені навіть складно було, ну, тому що в мене була серія портретів, і мені складно було з тієї серії портретів вибрати один, тому що я розуміла, що ось, так, тут це теж ця жінка, але тут вона в такому образі, а тут вона в трошки іншому, а тут в неї геть інша посмішка. Ось, і, ну, я вибирала вже буквально, напевно, що за таким принципом. Мені недавно сказала одну гарну фразу Ошо, що щастя – це коли твої внутрішні чоловік і внутрішня жінка закохані. І мені здається, що я коли вибирала, я не знала цієї фрази Ошо, але мені здається, що я керувалася саме цим. Тому що я вже після того, як це, я почула цей вислів, то я собі прокрутила в голові всі роботи і подумала, та, я, напевно, вгадала з вибором. Ми вже знаємо про те, що за освітою ви математик, а дуальність, мені здається, чи, це от я пригадую, що це математичний термін насправді. Дуальність. Навіть от є така, ну, такий принцип дуальності в геометрії. Ну, можна, так, до прикладу, навести таку от крапка і пряма лінія. Та? Крапка лежить на прямій лінії, пряма лінія проходить через крапку. Оцей принцип. Так, то так. Мені здається, чи свідомо, чи підсвідомо ви відчули і склали так. докупи і свою так, освіту. Так, і, так, і, так, власне, я те, що люблю шукати бачу. Паралелі. Що за моделі взагалі? Як ви жінок обирали?
Ну, почала я з тих жінок, яких я знала, і якими я захоплювалася, які мене цікавили. Ось, і в процесі я знайомилася з іншими жінками. Було так, що я знімала жінку, і вона мені казала: «Ой, я знаю одну жінку, вона сюди неймовірно пасує в цей проект». Ось. І ну, я знайомилася і таким чином долучала. Тобто по-різному. Тобто там є мої дуже добрі товаришки, ось, а є люди, жінки, з якими я познайомилася тільки завдяки цьому проєкту. Ми можемо, це переважно львів'янки, так? Це львів'янки, киянки і вже і хмельничанки. Тобто завтра на виставці побачимо портрети наших хмельничан. Так, так, так. Я ще читала про те, поки що виставки не бачила, схожу обов'язково, що біля фотографії там є такі різні відгуки кожної моделі про цей проєкт. Взагалі про їхній процес так. зйомки, так? Так. Я попросила жінок після зйомки, щоб вони ну, написали свої враження. Тобто, що вони думають, в принципі, про цю ідею, про як їм була зйомка, чи як вони готувалися. Тобто, ну, от їхні емоції на цю тему. Ось, і ну, ці їхні думки, я, ага, ще інтрига, жодна жінка не бачила свого портрету до самої виставки. Так, тобто... А завтра будуть хмельничанки на виставці? Так, так. Ось, і відповідно ці їхні думки я отримала вже теж, коли в мене були готові роботи, я вже їх, по суті, везла в галерею. От, і неймовірним чином їхні відгуки, вони співпали з тим, що я вибрала. І це мене просто вразило, це було для мене таке, вау, я вгадала. Я гадаю, що ну, всюди, де ви бували, однозначно вам ставлять запитання з приводу того, чи буде зворотній проєкт. Тобто зараз ми маємо жінка-чоловік, чи буде проєкт чоловік-жінка. Так. Що, Інна? Буде? Буде, так. І я його вже роблю. Та ви що? Так. Знаєте, що мене цікавить? Мене цікавить, тому що тут, мені здається, ну, складніше. Набагато складніше. Знаєте, складно, я от так, повертаючись думками, взагалі, отак, як то кажуть, навскидочку, в кіномистецтво або в сценічне мистецтво, пригадую образи чоловічі, які грали жіночі ролі. Ну, той самий, до прикладу, Табаков, Марі Поппінс «До свідання», пам'ятаєте його образ? Або Калягін, шикарний просто, «Здравствуйте, ваша тютя». Або той самий Сердючка. Тобто, переважно такі яскраві жіночі образи – це комедійний жанр. Який так. жанр буде у вашій фотографії? Яка буде атмосфера? Які будуть образи? Привідкрити завісу. Ну, я буквально привідкрию завісу, бо я тільки почала робити цей проєкт. Скажімо, теж я в пошуку, що він виліться остаточно. Тобто там так само є один образ – символ чоловічого і один образ – символ жіночого начала. Ось. Абсолютно по-іншому відбувається процес, абсолютно по-іншому. Ось мені теж це цікаво і дуже складно. Ну, от... а як чоловіки, ви ж фотографували, як вони серйозно до цього ставляться? Так, чи вони все ж таки серйозно це певна гра? Вони серйозно до цього ставляться і дуже яскраво виражені емоції. Це мене так вражає. І, от... Бо тут ми дивимося в цій виставці, де жінка-чоловік. І відповідно, знаєте, я не знаю, чи це гра. Я ще не розібралася, чи це гра, чи це просто, що це чоловіки. Ну, от я ще думаю. Бо тут, до прикладу, коли ми дивимося жінка-чоловік, та, кожна жінка намагалася показати або того чоловіка, який поруч із нею, це трошечки помітно, до речі, або того чоловіка якогось уявного, або все ж таки вона намагалася витягнути з себе того чоловіка, який в неї там всередині. Та? А от з чоловіками, ну не знаю. От я теж не знаю, я роблю. Я роблю, але я не знаю, що воно виліться, тобто я роблю. Мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, це абсолютно інші емоції. От, але як це буде, ще не знаю. Буде ну, готове, я привезу хмельницький. Щоб ви, як автор цієї фотовиставки, запросили хмельничан до себе завтра, будь ласка. Так. Любі хмельничани, я запрошую вас завтра на мою виставку о 14 годині у Хмельницькому художньому музеї. О 16 годині. 16 годині у художньому музеї.
Хмельницькому, буде, обласному та, художньому. На Проскурівській буде відкриття виставки «Жінка-чоловік». Буду рада вас бачити. Інна, я хочу подякувати вам за участь у програмі. Звичайно, творчих злетів, як так, художник, як визнання, так, та, це найголовніше. І мені дуже подобається те, що ви експериментуєте. Експериментуєте, в першу чергу, з собою. Дякую. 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 До побачення. Ви дивились програму «Під абажуром». Ми завтра з вами побачимося о 20:15. У нас в гостях буде легендарна особистість. Це композитор, це народна артистка України Леся Дочко. І приїде вона до нас з Києва, так що, будь ласка, дивіться програму «Під абажуром», відкривайте свідомість, ставте запитання, отримайте відповіді і отримайте задоволення від цього процесу. До побачення.